Цю годину з нами відкриває Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента України. Пане Сергію, вітаємо. Доброї ночі. Я вас теж вітаю. Доброї ночі. Ось ця ситуація, ці події на Білгородщині, які, вочевидь, будуть розширюватися в подальшому. Географія дії РДК і Легіону Свобода Росії має значно більші амбіції, аніж просто там прикордоння. Як це все зараз впливає вже так на інформаційне середовище в самій Російській Федерації? От цікаво дізнатися, як же ж себе ведуть вже середньостатистичні росіяни і в подальшому, в що це може вилитися? Це створює для росіян додаткову можливість усвідомити, що їхня війна проти України, вона рано чи пізно обернеться для них не тільки втратами грошей, не тільки втратами майбутнього, не тільки поваги, втратами поваги, але й, можливо, навіть втратами земель і втратою гідності, тому що такого давно не пам'ятають росіяни, щоб на їхніх землях хазінували треті сили, які при цьому дуже вальготно себе почувають. Тобто це певний чин такий ляпас, який має отверезити росіян. І ми бачимо, що серед російських еліт вже лунають голоси достатньо такі холодні, холодний душ вже подіє. Ну, Пригожина ми ж з вами з певним таким, знаєте, задоволенням цитуємо, тому що його заяви, вони, як би це не було для нас парадоксально, вони нам на руку грають, тому що вони розколюють російський істеблішмент. А по-друге, вони часом, в них дуже багато реалізму, на відміну від тієї брехні, яку поширюють офіційна держава, Міністерство оборони, в Пригожина набагато більше реалізму. Зараз ми чуємо вже, Затулін теж почав, скажімо так, затуляє пельку пропагандистам з їхніми співами і розказує, що далеко не так все в рожевих окулярах виглядає, як вони розказують, і закликає до протверезіння і каже, що ніякого денацифікації не відбулося, ніякої демілітаризації не відбулося. Навпаки, Україна отримала дуже потужну армію і потужну зброю на найближчі десятиліття. Ніяких шансів Росії немає. Тобто оці голоси здорового глузду, вони можуть почати лунати частіше в Росії. І нам це на руку, бо це буде розколювати російську еліту і конфліктувати з голосами ура патріотизму і войовничої риторики оточення Путіна. Історія, яку ми зараз обговорюємо, яка відбувається на території Росії, вона показує імпотенцію російської армії, російської центральної, російської регіональної влади. Тобто має спричиняти зневіру самих росіян у власній верхівці і їхніх спроможностях захистити, як то каже, пам'ятаєте, Ющенко сказав, маленького українця, тобто маленького росіянина на території самої Росії. Тобто це теж підриває російську владу. Тому ця тема максимально замовчується в офіційних джерелах. Вона циркулює в телеграм-каналах, які в самій Росії достатньо такі альтернативні там голоси, а от в офіційних медіа цієї теми немає. Вони її бояться. Ну, я повторюся, зрозуміло, чому бояться. Бо вона показує владу Путіна як літературною мовою колос на глиняних ногах. А реально це клоун, який не здатен контролювати процеси за межами Кремля, і який багатьма вже подумки, а деякими вже публічно списуються з рахунків в самій Росії. І сьогодні читав чергового російського такого, ну, нейтрального аналітика, який каже про те, що взагалі виключати заколот в самої ФСБ проти Путіна, ну, теж не можна цього виключати. Це трудолюбов такий російський аналітик. Тобто, інтересно, якщо ФСБ будуть виносити Путіна із Кремля, закінчує він свій допис сьогодні, ну, не, вибачте, на сьогодні, в неділю, 4 червня. Сергію, якщо говорити про поле інформаційно-психологічних операцій, які сьогодні головні теми використовує ворог і чим він сьогодні маніпулює? Ну, ви знаєте, їхня пропаганда, вона дуже банальна і передбачена. Треба сказати, що в них криза жанру спостерігається вже не перший місяць. Вона, пропаганда їхня, базується на типових вихваляннях власної спроможності, в яку вже ніхто, здається, не вірить. Погрозами чи Медведєва, чи якихось депутатів Єдиної Росії або ЛДПР, їхньої сателітної партії.
на адресу України. Там вони знову щось про контрнаступ на Київ розказують. Якось це такі дешеві потуги, коли вже матч програно 8-0, там, умовно кажучи, вони вже з центра поля б'ють по м'ячу, аби там можливо наобум потрапити в ворота, забити гол престижу. Це приблизно так само. Медведєв там погрожує, що Україна з'їздить з карти землі, там Дугін каже, що Україна не має шансу на існування. Ну, така якась максимальна примітивщина. Що стосується їхньої спроби там показати підтримку Росії з боку Заходу, то в них є пул спікерів достатньо маргінальних осіб, які в самій Америці, наприклад, або у Франції, мало хто знає, це колишні політики або лідери партії з рейтингом 0,01%, і які розказують про те, що от Путін був правий, що почав війну проти України, що в нього не було іншого шансу і так далі. Це розраховано на внутрішню російську аудиторію, за межами самої Росії, це мало хто вірить. Але ця пропаганда, вона потребує аудиторії середини Росії теж, щоб росіяни це підтримували, хоча з цим достатньо складно. Зараз останнім часом спостерігається так, намагання релігійний характер на цій війні додати. Вони там то ікони передавав Путін, пам'ятаєте, тут, значить, російський пропагандист, ну на цьому тижні, наприклад, Голованов, його і Соловйов цитує, що, мовляв, ікони там в російських освободителі рядом з флагом Побєди висять. Ну, такий лубочний і дуже примітивний пропагандистський підхід. Я не знаю, чи працює це в самій Росії, бо це суспільство, воно хворе і його аналізувати складно, тому що ну, це діагностика має бути, а не аналіз. Але, звичайно, ну, в будь-якій іншій країні, де хоч трошки демократії, це викликає навіть іспанський сором, наскільки примітивна пропаганда. Тобто за них соромно, що вони так примітивно і топорно діють. Могли б щось цікавіше придумати, враховуючи, якими ресурсами їхня пропагандистська машина володіє. Ну, знаєте, тут таких моментів, про які можна було б говорити, що за них соромно, їх достатньо. Та згадати хоча б і той ніби як мирний план, який пропонує Індонезія. Тут можна відверто говорити про якийсь індонезійський сором. Зараз наостанок. Ось про ті наративи російської пропаганди і російської ІПСО, які були на цьому тижні, які позривалися. Та мені тільки пригадується її хімічна атака, яка ніби там мали були зробити, здійснити Збройні Сили України, але ми цю провокацію зірвали, і те, що вони готували на заводі «Титан» в Армянську. На що би ви звернули увагу, зосередили увагу глядачів? На яких прикладах провального ІПСО? Ну, наприклад, вони мають щось свої, от зрозуміти, в них пропаганда ділиться на кілька аудиторій, в них є міжнародна пропаганда, там одне те саме, воно вже викликає якусь сумну усмішку, бо воно, правда, не діє. За межами самої Росії, в самій Росії вони намагаються отримати підтримку суспільства на цю війну, тому що ну, навіть диктатори, вони мають спиратися на любов власних громадян. І щоб якось це суспільство інформувати про якісь досягнення, вони вигадують ці досягнення. Вони, наприклад, на цьому тижні, на минулому тижні, точніше, вигадували досягнення, що вони знищують систему Patriot. Тобто витрачаються мільярди на російську армію, гинуть тисячами росіяни, рівень життя росіян падає в десятки разів. Вони стають державою-ізгоєм, спонсором тероризму від росіян. Свій цивілізований світ відвернувся. Що ж тоді треба продати самому місцевому цьому маленькому росіянину, щоб він далі підтримав війну? Треба якийсь привід для гордості. От вони придумають привід для гордості, що виявляється, російська ракета знищує американські ці комплекси Patriot. І вони от розказують, що вони там познищували вже їх десятками. Раніше вони так само Хаймарси знищили, до цього вони знищували Байрактари, до цього наші і атакамси, і F-16, яких ще у нас немає на даний момент. Це брехня. Звичайно, от, наприклад, вони живуть цими легендами, що вони там цим кінжалом знищують Петрі. Це дурень з думкою багатіє, правда? Ну що ж, вони багатіють не думкою, а це навіть вигадані смисли
за самих росіян. Тобто їх вигадує ця фабрика брехні і потім масово транслює, щоб росіяни з цим жувальною губкою, знаєте, лягали спокійно спати і думали, ну не зря наші мальчики ушли на смерть. От ми, Петріот, знищуємо американські комплекси в Україні. Хоча це брехня, вони їх не знищують. Сергію, дякуємо за розмову. Бідося, розумієте, ну складно не все. Там я вже не кажу про те, що вони там якихось екстрасенсів час від часу витягують в ефіри, сліпих провідців, які розповідають, що ця війна праведна і так далі. Ну, про ці ікони ми вже обговорили. Раніше вони там якогось хлопчика, Льошу, вони там таскали, розказували, що це діти, значить, наше майбутнє, а вони за війну, тому що це їм жити в цьому, ми, цьому світі, і треба, щоб це був мир на умовах Росії. Потім вони цього мальчика Льошу поміняли на там іншу якусь дитину, цю жінку з червоним прапором. Та що можна говорити, Сергію, що можна говорити про країну, яка носиться вже стільки десятиліть з мумією того ж Леніна, та, і... ну, все, давайте закриємо цю тему. Лежить просто в мавзолеї. Дякуємо, пане Сергію, що долучилися до нашого ефіру. Згадайте, наскільки деградувало російське суспільство, що в 90-х роках, в часи Єльцина, дуже серйозно обговорювали сценарій перепоховання Леніна на кладовищі і демонтажу цього комплексу. Зараз взагалі цього немає. Тобто вони за 25 років, за чверть століття повністю провалились в безодні пропаганди, брехні і стали одним з найбільш примітивних суспільств. Ну, у них же ж є власний міф, якщо вони поховають Леніна в землю, то Росія розвалиться. Дякуємо, пане Сергію, що долучились. Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України, був з нами.